Увага! Зовсім скоро всі пенсіонери в Україні отримають пенсії за новими правилами. Спецпенсії скасовуються. Судді, прокурори, депутати більше не будуть в привілейованих умовах. Індексація стане єдиною для всіх. Що це означає для вас і для ваших близьких? Як зміниться розмір виплат тепер? І головне, коли чекати змін? Дивіться до кінця. Зараз все буде розкладено по поличках. Тож, які нові правила індексації пенсій і що зміниться для всіх українців? Сьогодні ми поговоримо про одну із найважливіших тем для мільйонів українців. Це є пенсії. Зовсім скоро в Україні запрацюють нові правила індексації, тобто перерахунку розміру пенсії. Найважливіше це те, що всі пенсіонери, незалежно від професії чи посади, будуть у рівних умовах. Це дійсно серйозна реформа. Але що вона означає на практиці, як для звичайних пенсіонерів, так і для званих обраних, які зараз отримують спеціальні пенсії? Давайте розберемося разом простими словами. То що ж планує Мінсоцполітики? Міністерство соціальної політики України готує скасування особливих умов для спеціальних пенсій. Це означає, що більше не буде привілеїв у нарахуванні чи індексації пенсій для окремих категорій, таких як судді, прокурори, народні депутати тощо. Усі пенсії будуть індексуватися за єдиним правилом – відповідно до рівня інфляції, а не до зарплат людей, які сьогодні працюють на аналогічних посадах. Простіше кажучи, якщо ви колишній суддя або прокурор, ваша пенсія буде не більше прив'язана до зарплати теперішнього судді чи прокурора. Раніше це дозволяло отримувати надвисокі пенсії, які з часом лише зростали. Чому це важливо? Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович пояснила це так. Не можна порівнювати зарплати та умови роботи 20 років тому і зараз. Наприклад, раніше військові могли просто маршурувати на плацу, а сьогодні сидять в окопах. Або ДСНС раніше гасили невеличкі пожежі, а сьогодні рятують життя під обстрілами. Робота стала складнішою, небезпечнішою, а дехто досі отримує завищені пенсії лише тому, що працював на певній посаді в минулому. Світ змінився, а от система, яка дозволяє утримувати спецпенсії, залишилася в минулому, і вона створює соціальну несправедливість. Що таке спецпенсії і чому це проблема? В Україні є понад 10 мільйонів пенсіонерів, з них близько 20%, тобто кожний п'ятий отримує спеціальну пенсію. Спецпенсії – це пенсії, які нараховуються за особливими формулами і залежать не тільки від стажу і зарплати, а й від звання, посади, статусу тощо. Наприклад, пенсія судді може становити 30 тисяч гривень або 70 тисяч гривень на місяць, а пенсія звичайного робітника – 3 тисячі-3,5 тисяч гривень. Різниця у 15-20 разів. Уявіть собі, що одна людина отримує 70 тисяч, а інша – 3 тисячі. При тому, що обидві працювали все життя. Чи справедливо це? Важко сказати. Правда? Саме тому Мінсоцполітики заявляє, досить, пенсії мають бути перераховані однаково для всіх, без винятків. Що обіцяють змінити? Суть реформи дуже проста. Індексація буде однакова для всіх пенсіонерів, незалежно від професії. Пенсії більше не будуть прив'язані до теперішніх зарплат у тих самих структурах. Наприклад, пенсія судді не зростатиме автоматично разом із зарплатою судді, який зараз працює.
Якщо рівень інфляції буде 10%, усім пенсіонерам підвищать пенсію на 10%. Не лише обраним, як це було раніше, а всім. Це дозволить державі ефективніше використовувати пенсійний фонд та перерозподіляти кошти на користь тих, хто отримує найменше. Що вже зроблено? Після останньої індексації середня пенсія в Україні 6341 гривня. Це середнє значення, яке формується як з мінімальних пенсій, так і з надвисоких спецпенсій. Але на практиці більшість пенсіонерів отримують менше 6 тисяч гривень. Приблизно 3 мільйони пенсіонерів живуть на пенсії близько 3340 гривень. Це близько $80. Та є й позитивна тенденція. Кількість людей, які отримують менше 3000 гривень, зменшилася. Раніше таких було понад 2 мільйони, а зараз менше 400 тисяч, тобто приблизно 4% від усіх пенсіонерів. Отже, зміни вже почалися, але справжній результат буде лише тоді, коли всі пенсії будуть індексуватися за єдиними правилами. Але що це означає для простих пенсіонерів? Якщо ви отримуєте пенсію за віком, маєте необхідний страховий стаж, не працювали в судах, прокуратурі чи Верховній Раді, ці зміни вам на користь. Індексація стане справедливою, тому що зменшиться різниця між мінімальними та максимальними пенсіями. Пенсії не будуть штучно підтягуватися лише для тих, хто мав привілейовану посаду. Виграють насамперед звичайні пенсіонери, медсестри, вчителі, інженери, шахтарі, військові. Пенсійна система стане більш збалансованою і чесною. А що буде з обраними? Для тих, хто має спецпенсії, нові правила можуть бути неприємною новиною. Їхні виплати більше не будуть автоматично зростати разом із зарплатними нових держслужбовців. Не матимуть окремих правил індексації. З часом наближатимуться до реального середнього рівня. Це логічно і справедливо, бо держава не може дозволити собі платити десятки тисяч гривень кільком десяткам тисяч людей, поки мільйони живуть на мінімалку. Ну ось, давайте до висновка, що потрібно знати. Нові правила індексації – це спроба зробити пенсійну систему чесною та прозорою. Індексація буде однаковою для всіх, і для простих пенсіонерів, і для колишніх суддів чи депутатів. Привілеї для спецпенсій поступово зникнуть, що дозволить зменшити соціальну нерівність. Пенсії більше не будуть залежати від зарплат на аналогічних посадах сьогодні, а лише від інфляції. Якщо інфляція 10%, усі пенсії зростуть на 10%, а не лише вибраним категоріям. А на завершення, якщо ви вже старшого покоління, то ви вже це знаєте, а якщо ви ще не досягли того бажаного віку, тоді поясніть ці зміни своєму старшому поколінні і скажіть їм от що. Тому що ці зміни дійсно важливо пояснити і своїм батькам, бабусям і дідусям, бо пенсійна реформа – це не тільки про гроші, це про справедливість і повагу до людей, які все життя працювали. Поширюйте цю інформацію, розповідайте знайомим і рідним. Ми маємо право знати правду, вимагати чесності та рівності не лише в судах, а й у пенсійній системі. І пам'ятайте, казати – це одне, а робити – це зовсім інше. Тож слідкуємо за виконанням обіцянок і не мовчимо, коли бачимо якусь несправедливість. На сьогодні все, друзі. Дякую вам за увагу. Поставте цьому відео вподобайку, щоб і інші люди могли це почути. Підпишіться на канал, якщо бажаєте не пропускати завжди свіжі новини.
Бажаю вам міцного здоров'я і на все добре. Зустрінемось.